і повітря не похолоднішало, у небі й далі гуркотіло, а на обрії біля самісінької землі спалахували безгучні зірниці. Нерон гомонів з Попеєю у своїй опочивальні. Вони вже не розлучалися, Попея, мов привид, блукала палацом. Переслідування, якого вони зазнали, і сумніви, що прийшли слідом, не зламали їх. Обоє задихалися душної ночі від пилюки. У палаці було непривітно. «Може, ляжемо спати?» – запропонувала Попея. Вони лягли разом на ложе. Укриватися не хотілося. Довго мовчали. Нарешті Нерон не витримав. «Ти спиш?» «Ні». «Чому?» Попея зітхнула. Вони крутилися на ложі, мов вужі. Подушки пекли тіло. Ні спати, ні цілуватися не могли. Широко розплющеними очима вдивлялися у темряву. Німі, холодні тіла на постелі. Щось моторошне нависло над ними. «Варта на місці?» – спитала Попея. «Біля кожних дверей по троє. Нас ніхто не чує?» Попея підвелася на ложі. «Ні», – відповів Нерон. «Давай краще поговоримо. Коли я чую свій голос, мені легше». Нерон сів на край ложа. Попея не ворушилася. У темряві щось біліло, це світилося її тіло. Ледь-ледь, мов місяць крізь хмари. «Цьому не буде кінця краю», – прошепотіла Попея. «І спати вже неможливо». Нерон мовчав. «Все марно», – провадила вона далі. «Доведеться померти». «Як би я хотів почути хоч пораду», – озвався Нерон. «Від будь-кого і будь-яку. Сказали б мені, зроби отак, і я зробив би. А так просто не сили терпіти. Одначе ти терпиш». «Може, зректися трону?» – замислився Нерон. «Як-не-як, а все-таки вихід. Подався б на Родос, співав би там». «Звичайно», – урвала його Попея. «А я? Поїхала б зі мною». «А мені чого зректися? Себе?» «Цього вона якраз і домагається. Життя? Цього вона якраз і хоче». Вони сиділи поряд, забувши про сон. «Дивись», – Попея показала на будинок Антонії, з вікон якого сочилося слабеньке світло. «Вона теж не спить». Нерон визирнув вікно. В густій пилюці мерехтів промінчик світла. «Про що він думає?» – запитав він. «Про що? Про тебе і про мене. Тепер черга дійшла до нас, до тебе». «До мене?» «Так, будь певен, вона хитріша за тебе, має чималий досвід. У неї було троє чоловіків, перший – твій батько, Доміцій Агенобарб». «Мій рідний батько», – прошепотів Нерон. «Другого свого чоловіка, багатого Патриція, вона, кажуть, отруїла, щоб заволодіти його майном. Клавдій теж просив пити». «Це я бачив», – відрізав Нерон. «І що ж тоді?» – скрикнула Попея так голосно, що він зразу заспокоївся. «Чого ти чекаєш?» Нерон розтягся на ложі. «Вона народила мене», – вигукнув він. «Вона моя мати. Я завдячую їй життям. Завдяки їй я тут, на ложі, цієї ночі». Попея лягла поруч. Волосся її розкуйовдилося, вона плакала тихо, без сліз. Імператор дивився на заціпенілу жінку, покликав її, вона не відповіла. «Що з тобою? Чому ти мовчиш?» – допитувався він. «Ти що, не чуєш?» Призвичаєвшись до темряви, Нерон дивився на тьмяний полиск оголеного тіла Попеї. Вона лежала байдужа й майже нежива. По тілу пробігла судома, розбивши його на безліч дрібних хвильок. Потім, зібравши їх докупи, обернула на камінь. Очі в неї були розплющені, погляд спрямований у бік. «Куди ти втупилася?» – закричав Нерон. «Чого так скошуєш очі? Ти збожеволіла!» Він силкувався заспокоїти Попею, зігріти поцілунками холодні губи, але вони лише здригалися від його доторків. «Минуло чимало часу». «Нещасні, які ми нещасні!» – вигукнув Нерон. Попея, глибоко зітхнувши, опам'яталася. Та її ліва половина обличчя ще лишалася млявою, немов була спаралізована. «Якось я теж лежав отак, неначе вдавшись до давніх спогадів, прошепотів Нерон, не зводячи очей з її обличчя, на якому читав сліди свого нещастя. Добре пригадую, і не міг заснути, як ти зараз. Цілу ніч мучився, не міг дочекатися ранку». Попея стежила за ним. «І що? Розвиднілося».
Новий день. О півдні обід. Британік. Вони знову замовкли. Полегшало? Рішуче спитала Попея. Не знаю, трохи перегодя відповів Нерон. Прийшло заспокоєння, підказала йому Попея. Схоже на те, відповів Нерон. Тиша і мовчання. Вони повернулися одне до одного так, що їхні очі зустрілися і вуста злилися. На їхніх обличчях з'явилося щось спільне, цікавість і мука. З Неронових губів зірвалося, але Попея швидким поцілунком затулила йому вуста. Заразила його своєю жагою, потім без слів вони відчули, що думають про одне й те саме. «Згода», – вмовляла його Попея, ледь чутним, мов помах вій голосом. «Згода», – ствердив імператор. У саду ще й досі в муках народжувалася буря. Вітер шарпав оливкові гілки, і коли розвихрені листочки на мить осявало біле полум'я блискавки, розгойдані дерева нагадували величезних жінок у білих туніках. У повітря здіймалися хмари куряви, та дощу все ще не було. Найкраща мати. Чого тільки не перепробували. Нерон не згоджувався на отруту, яка лишає плями і може навести на слід злочину. Попея радила задля годиться помиритися з матір'ю. Імператор послухався її. Облишивши розваги, все своє вміння спрямував на те, щоб розчулити її, збудити в ній давно втрачену довіру. Повернув їй преторіанців. При зустрічі цілував руку. Свою роль грав досконало. Анікет, командир Мізенського флоту, спорядив Лібурнську галеру і трюм її навантажив свинцем так, що, вийшовши у відкрите море, вона затонула разом з матір'ю імператрицею. Але обережна Агріпіна того разу уникла небезпеки. Лише згодом імператору вдалося заманити її на корабель, але й тоді, випірнувши, вона врятувалася. Усі троє були у відчаї. Попея запропонувала розібрати в опочивальній стелю, щоб вона звалилась на голову Агріпіні. Однак і ця спроба виявилася невдалою, і змовники остаточно втратили терпіння. Тоді Анікет вирішив зробити інакше. Опівночі він з двома моряками пробрався до Лукринської вілли, де мати імператриця лежала хвора. Виламавши двері, вони вдерлися до будинку. Попереду Обаріт і Геркулес, двоє велетнів моряків, за ними Анікет. Обаріт з Геркулесом тримали в руках лише весла, Анікет – оголений меч. У темному покої блимала лише маленька лампадка. Дівчинка-рабиня, яка спала біля ложа Агріппіни, оберігаючи її сон, перелякано кинулася геть. «Ну і тікай», – зневажливо мовила Агріппіна. Залишившись одна, вона знала, що буде далі. Більше вона не вимовила й слова, не пробувала вблагати, тільки захистила голову правою рукою. Та вбивці немов заціпеніли. Агріппіна мала славу чарівниці, зв'язану з силами підземного царства. Вони не зрушували з місця. «Чого вам тут треба?» – спитала вона. І тоді Обаріт, підбігши з усього маху, вдарив матір імператрицю веслом по голові, так що ледве не забив на смерть. Але в неї ще вистачило снаги підвестися. Вона глянула у вічі Анікету, в руці якого здригнувся меч. «Проткни черево, яке народило Нерона!» – закричала вона з останніх сил, задерши сорочку. Тоді моряк одним ударом порішив її. Нерон, не вірячи в успіх замаху, навіть того вечора виступав у ролі матеревбивці Ореста. І хоча майже не готувався, грав так переконливо, з таким запалом, що глядачі щиро зааплодували. Потім разом з Попеєю на ближній віллі він чекав звістки. Вже не вперше сиділи вони так пізньої ночі. Більше ні в що не вірили, багато разів обманювалися, і опісля їх завжди чекало гірке розчарування. Імператор кинув маску на стіл. Він не перевдягся, не зняв театрального костюма, котурнів та грецького плаща. «Ми чекаємо даремно», – мовив він похмуро. «Чого ж тоді пішов Анікет?» – відказала Попея, палаючи гнівом. «Сам знаєш, як він її ненавидить. Він уже мав би бути тут». «Ще ні», – заперечила вона. «Довіли далеко». «Його схопили. Можливо, навіть убили», – мовив Нерон. Зразу з'явилася надія, що Анікет прийде не з порожніми руками. Минулого разу після невдалої спроби він швидко повернувся. З кожною годиною їхня тривога зростала, боячись, що Агріп...
Потім йому здалося, що вона підкрадається, перевдягнувшись чоловіком, можливо, у масці анікета. «Тоді я заколю її», – сказав він, розмахуючи мечем. Ставши у захисну позицію, виставив перед меча, потім пошукав очима сховок на той випадок, якщо мати з озброєними воїнами нападе на нього. Попея прислухалася. З надвору не долинало жодного звуку. «Хто там ходить?» «Нема нікого», – відказала Попея. «Я наче чую кроки», – мовив імператор. «Її кроки». «Ні, це охорона». Охорона спокійно ходила під вікнами. Була тиха, лагідна ніч. Удалині розмірено дихало море. Величезні зірки сяяли в небі. Анікет приїхав верхи. Перед будинком його зупинили, перевірили, допитали і лише потім пропустили до імператора. Нерон зі страху, що його впізнають, схопив зі столу маску і прикрив неї обличчя. «Сталося?» – запитала Попея. Анікет заспокійливо кивнув, потім попрохав вина. Одним духом вихилив цілий глечик. Його мучила спрага. «Померла?» – допитувалася Попея. Анікет знову кивнув. «Це неможливо!» – закричав Нерон з-під маски. «Вона не померла, ви не знаєте її, вона прикинулася!» «Прекрасно вміє вдавати з себе сплячу, вона дуже легко може прикривати очі довгими віями, збліднути і затамувати подих. Я бачив це не раз, а потім страшно регоче, вона навіть під водою не задихнулася. Довго повзала по дну морському, їй повітря не потрібне». І випливла. «Навіть море не здолало її. Покажи свій меч». На мечі не було ніякого сліду. «Вона жива!» – закричав знову Нерон. «Жива і йде сюди, зараз буде тут! Утекла!» «Воїни стережуть віллу», – відповів Анікет, – «і околиці теж. Їх там більше, ніж трави на лузі. А хто залишився з нею?» «Обаріт і Геркулес. Тільки вдвох вона здолає їх». «Вона померла одразу», – переконував його Анікет. «Я проткнув її мечем. Не вірю», – не вгавав імператор. «Хочу сам переконатися». «Ти?» спитали водночас Анікет і Попея. «Я», – відповів Нерон, – «зараз же я сам подивлюся», – додав посміхаючись і аж здригнувся від жаху. Попея вляглася на ложі, спокійна і задоволена, щоб після тривалого безсоння нарешті виспатися. А Нерон з Анікетом подалися до Лукринської вілли. Колісниця мчала їх у ніч. Віллу оточили воїни. Нерон увійшов до опочивальні. Агріпіну вже поклали на ложе, в головах у неї горіли смолоскипи. Нерон раптом розгубився. «Мамо, бідолашна матусю», – прошепотів він, припавши до ложа. Небіжчиця здавалася величезною, мов гора. Вона й тут царювала. «Яка красуня, я й не знав, що вона така гарна. Пальці в неї такі ніжні, оксамитові», – він підняв холодну руку. «І шкіра пружна, як у молодої, а плечі, як у чоловіка, і на одному вм'ятина». Сюди вдарило весло. Шкода. Очі, він заглянув у вічі матері, лихі. «Анікете, чому ти мовчиш? А що тут скажеш?» «Так, ти не здатен зрозуміти, що тут скоїлося. Уся трагедія сім'ї Атрея – ніщо в порівнянні з цим. А я тут і все бачу». Він став обік ложа і, випроставшись, холодним гострим поглядом дивився на небіжчицю. «Заспіваємо», – мовив Нерон і затяг. «О, моя мати і мій батьку, Клітемнестро Агріпіно і Агамемноне Доміцію, я ваш син, сирота, Орест, несамовитий актор і дикий поет, що я можу принести вам у жертву? Лише пісню і сльози, і безмежне страждання. Мати дарує синові життя, син матері – смерть. Тепер вони квити. Бо мати, як мовиться в одній пасторалі, разом із життям дарує йому і смерть. Давайте покричимо трохи, хлопці, щоб почули глухі вуха небіжчиці і побачили її сліпі, огорнуті тьмою очі. Іди в лоно, Аїда, вбивце, що замахнулася на мене, завдяки якій я розквітнув і загинув. Я ж бо вже теж мертвий, я лише примара, що п'є кров і тане в місячному сяйві. Тебе я не боюся, ти потвора, та я ще потворніший. Благословляю тебе, дорога Зміюко, а тепер я йду. Тужливі скелі, ріки сліз, палаючі вогні, я до вас іду». Нерон хотів був вийти з кімнати, однак вражено сахнувся. «Вони теж тут?» – злякано вигукнув він.
Біля дверей беззубі, шамкаючими ротами Ерінії, сиві, скриваво-червоними пасмами, вони скоцюрбилися на порозі, однак не голосять, а регочуть. «Забороняю, годі сміятися, забирайтеся геть, вовчиці!» «Трагедія, трагедія, трагедія!» – хрипко повторював Нерон. На дворі засурмили воїни на честь відходу імператора. «Хай не сурмлять!» – роздратовано наказав він. Він повернувся додому ще поночі, зайшов до будинку один, зупинився посеред кімнати. Сурми лунали й досі. «Чого вони сурмлять?» – застогнав Нерон. Потім додав благально і ледве чутно. «Не треба!» Він хотів пройти до Попеї, яка спала в задній кімнаті, проте заблукав у незнайомому будинку і, перечепившись, через щось упав. Лежав на підлозі, не хотів уставати. Зірвав маску. Довго обмацував у темряві своє незахищене обличчя. На світанку його знайшла Попея. Нерон сидів навпочіпки, схиливши голову, втупивши погляд поперед себе. Поряд валялася маска. Обома руками гладив підлогу. «Що ти тут робиш?» – злякано спитала Попея. Імператор хотів відповісти, та язик не слухався. Він силкувався згадати щось давно забуте, а пальці ворушилися, рухалися, неначе виписували букви на підлозі. Урок політики. Нерон, який досі не звертав уваги на свої сни, тепер часто бачив сновидіння, які, власне, були звичайними, однак спомини про них довго переслідували його. Агріпіна йому не снилася, не приходила уві сні. Його сновидіння розросталися з якихось нісенітниць, справжню суть яких годен був зрозуміти лише він один. Статуя біля театру Помпея, зійшовши з постаменту, повільно крокувала вулицею, і на її металевому лобі виступили крапельки поту. Іншим разом він мандрував незнайомим темним коридором, якому не було кінця краю. Усі видіння, які він пов'язував із близькістю моря, яке, на його думку, ще пам'ятало Агріпіну, тому він покинув дачу і разом із Попеєю повернувся до Рима. Там він не шукав ні друзів, ні розваг, а непорушно сидів на одному місці, немов душевно хворий. З Сенекою був відвертим. «Я вбив свою матір». «Свою матір», дивлячись на філософа широко розплющеними очима, повільно проказав імператор. Він вимовив це зумисне повільно і чітко, насолоджуючись своїм каяттям. Ще в юності Нерон любив признаватися в своїх негідних вчинках, але ще ніколи так не карався. Побачивши його, Сенека жахнувся. Озброєний філософією, він не міг байдуже дивитися на страждання свого вихованця, духовного сина, поета, якого сам раніше штовхнув на цю стежку. «Я бачу сни», – затинаючись пробурмотів імператор, – «постійно. Хоча б припинилися, щоб не бачити їх, коли заплющуєш очі. Але лише ці очі можу я заплющити, а ті, що бачать сни, не можу». І він здригнувся від жаху. Сенека не самохід заплющився на секунду, щоб не бачити Нерона. Йому й на думку не спадало, що можна потрапити під владу сновидінь. Він не хотів зрозуміти свого вихованця, однак співчутливо дивився на імператора, і поет, що жив у його душі, повторював щойно почуті слова. Він спробував проникнути в суть явища. «Треба дивитися у вічі фактам», – мовив, прибравши байдужого вигляду. Нерон його не слухав. «Я матеревбивця», – простогнав він. У Римі матеревбивство вважалося найтяжчим злочином. Помпей ухвалив суворий закон, що й досі був у силі. Матеревбивців зашивали в шкіряний мішок разом з собакою, півнем, гадюкою і мавпою і кидали в море. Одного разу Нерон на власні очі бачив такого злочинця. Засудженого в брунатній тозі вели до моря, на шиї в нього висів дзвіночок, до ніг були прив'язані дерев'яні підошви, аби не оскверняв землю, а ліктори шмагали лозинами його оголене тіло. Це видовище й досі переслідувало імператора. «Годі про це», – відмахнувся Сенека, бажаючи покласти край стражданням Нерона. «Давай спокійно все обміркуємо». «Я вбив свою матір». «Ворога народу», – рішуче уточнив Сенека. «Не ти її вбив, вона сама себе вбила».
І нічого цим так перейматися. Не розумію. Ніхто не стане заперечувати, вів далі Сенека, що вона підмовляла сенат проти тебе, підтримуючи зв'язок із невдоволеними. Повсякчас оточувала себе почтом, хотіла узурпувати імператорську владу, яка безроздільно належить тобі. Це все доведені факти. І однак це вбивство, затинаючись, мовив Нерон. Вбивство? Припитав Сенека, високо звівши від подиву брови. Скажи краще захист державних інтересів, і тоді ти зможеш усміхатися. Тобі не варто боятися цього слова. Слова самі по собі завжди огидні, як порожні черепи. Їм бракує життя, теплих людських кровотоків. А лише це може дати їм справжній сенс. Важко уявити собі, що було б, якби цього не сталося. Вона б і далі плела інтриги. Армія б розкололася, спалахнула війна, братовбивча різанина. Хіба так краще? Признайся щиро, чи міг би ти почуватися невинним, милосердним, якби замість одного життя загубив багато тисяч? І Палатин, Капітолій усіялися б горами трупів. Кажуть, після цього якась жінка народила змію, а з неба линув кривавий дощ, боязко промовив Нерон, прокинувшись від задуми. «Все це вигадки», – переконливо заявив Сенека. «Жінка не може народити змію, і з неба ніколи не лється кров. Вір лише фактам, які перед тобою. Вони страшні. Однак діють заспокійливіше від таких нісенітниць». І, нахилившись до Нерона, почав нашіптувати йому на вухо. «Тобі не здається дивним, що від сотворіння світу ніхто не наважився рішуче висловитися про недоцільність убивства? Деякі мудреці, щоправда, намагаються приборкати наші почуття. Проте й вони не наполягають на тому, аби підставити свої груди під ніж розбійника. Захищаючи своє життя, можна його вбити. Це, за їхніми словами, законний самозахист. А загалом вони завжди лишають якусь щілину, завдяки якій убивство зберігає свої древні священні права. Одні при цьому посилаються на суспільні інтереси, другі – на інтереси держави, треті заявляють, що карають за злочин. Так чи не так, це визнається необхідним. А ми, жалюгідні людці, філософи різних шкіл, бачимо, що добре було б жити без крові, однак це неможливо. Бо людину розпирають такі протиріччя, які можна подолати лише мечем. А м'якосердні? Це справжні вбивці, бо вони лицемірні і боягузливі. Не наважуються визнати, що вони слабкі люди, і роблять із цього сумні висновки. Вони не скривдять навіть комашки і оплакуватимуть кожне розорене пташине гніздечко. Але таке благо, як порядок, приймають, хоча він наслідок постійного вбивства. Тут вони спокійні. Хай брудну роботу виконують інші, це не їхня справа, неначе вона робиться не для них. Ката, який страчує вбивць, вони проганяти не стануть. Усі часи в'язниці були переповнені і страждали ні в чому, невинні. Я такими вважаю геть усіх, навіть найбільшого злочинця, тому що враховує все. Його життєві умови, обставини злочину. І думаю, що його вчинок невідворотний, інакше він би так не чинив. З погляду вищої мудрості гадаю, що злочинців взагалі немає. Судити їх не можна. Я б не зміг ні за які гроші, певно, і не взявся б за це ніколи. Але та ж вища мудрість стверджує, що злочинці існують. Треба старатися, щоб вони були, і треба їх судити. На жаль, завжди страждають ті, кого люди звинувачують у скоєному злочині, виходячи з факту випадкової змови, яка змінюється разом з епохою. Це фаталісти, які дозволяють решті жити безтурботно. «Це жахливо», – мовив Нерон, перелякавшись таких очевидних доказів. «Ні, це не жахливо», – рішуче заперечив йому Сенека. «Це просто властиво людям». Чи, може, все людське назвемо жахливим? Для історії поняття жорстокості не існує. Я бачу, що м'якотілі, нерішучі правителі, які неспроможні вгамувати бунтівників, завжди приносять більше шкоди, аніж ті, хто
Мрійники, проповідники сумирності й туманного милосердя завжди виявляються злочинцями, бо вони витають у небесах, вірять у таке, що, може, й прекрасне в уяві, але насправді має руйнівну силу. Камінь не стане легшим, якщо я назву його пушинкою, і людина не стане кращою, якщо наректи її Богом. Це правда, згодився Нерон. Поки що ми вбиваємо один одного, зітхнув Сенека. Сильний пожирає слабшого, мов риба. Вправний гладіатор пронизує мечем незграбного. Гарний поет змушує замовкнути нездару. Пощади немає, і так буде завжди. Може, навіть через тисячі років. Я не вірю, що ми вдосконалюємося, як твердять деякі філософи. Первісна людина повзала рачки. Я їжджу колісницею на великій швидкості, бо мені вже відомі колесо і вісь. Та врешті це не прогрес. Ми вдвох робимо одне і те ж, пересуваємося. А прогрес був би тоді, якби ми змогли здолати себе, якби двоє рідних братів, ділячи спадщину, не ненавиділи один одного через сотню сестерцій. Та я вважаю, що цього людині не досягнути повік. В чому ж тоді істина? Жадібно спитав Нерон. «Істина? Істини не існує. Тобто стільки людей, стільки істин. У кожного своя. Вони не можуть дійти згоди, бо їхні істини суперечливі. Та з цієї безлічі істин можна зібрати блискучу, мудру, холодну, мов мармур, брехню, котру люди назвуть істиною. І створити її – твоє завдання. Зрозумій мене. Ми, філософи, не знаємо доконче, що таке добро, а що зло. Пописуємо трактати, виховуємо своїх читачів, щоб упокорити їх, а самі сповнені сумнівів. Ми шукаємо людину, що йде на пролом, політичного діяча, який не вагаючись сіє смерть, без чого люди перебили б один одного. Твори неминуче зло, і ти станеш для всіх найбільшим благодійником. У тебе повна свобода. Закону немає, будь сам законом. Моралі немає теж, ти сам мораль. Від одного твого подиху залежить життя мільйонів. Відкинь нікчемні сумніви. Ти над усім і покликаний панувати. Та головне, не плутай мистецтво з політикою, яка вважає безсторонність недостоїнством, а недоліком. Якщо я горлаю, що голодний, а пузо набите, а жрепає, то я можу бути гарним поетом, але поганим політиком. Лише дурні лицеміри займаються політикою безкорисливо. Вони не мають права говорити. Ти ж дій лише з власних інтересів і бажань, тож іди вірним шляхом і вважай правильним усе, що бажаєш зробити». Сенека розходився, торкнувся рукою чола, неначе осяяний миттєвим спалахом думки. «Імператоре, – мовив, – годі вагатися, я не впізнаю тебе. Те, про що я допіру казав тобі, з давніх давен інстинктивно розуміли всі політики. Піди на форум, поглянь на статуї державних діячів, портрети імператорів, їхні стомлені обличчя з запалими щоками, пораними, глибокими зморшками, синцями від безсоння». Увічнені в мармурі й бронзі, усе свідчить про те, що їм, залученим до тієї ж віри, була знайома людська підлота, жадібність, користолюбство, продажність, боягузтво і нерішучість. Та однак вони створили з усього цього щось божественне, вічне. Поети знають небо, але вони знають також і землю з усім її брудом і мерзотою. Сенека почувався чудово і продемонстрував усю свою ораторську майстерність. Він, хто давав Нерону перші поради на поетичній ниві, тепер спонукав його до дії, намагаючись перетягти на той шлях, від якого колись застерігав. Вів обережно, крок за кроком, відчував, що робить все слушно, і слова його падають недаремно. Нерон слухав уважно, і Сенека вирішив удатися до ще однієї атаки. Мене дивують твої муки, які зробили б честь рабові. Але не тобі. Хто вбивця? Кожен, хто живе на світі. Вчора я гуляв на пагорбі. В голові моїй була приємна порожнеча. Після закінчення денної роботи я ні про що більш не думав. Безтурботно роззирався на всі боки. Раптом бачу, мчить колісниця, а дорогою суне безпомічна стара, яка нічого не бачить і не чує. Я закричав, стара відскочила. Ось так я врятував їй життя.
Цим мої думки завжди зайняті в дорозі, і тоді я ні на що не зважаю. Колісниця б задавила стару. То що, вважати мене вбивцею? Ніхто не відповість на це моє питання. Усі ми борсаємося в одних тенетах. Від жесту одного залежить життя і смерть іншого. Навіть доля всієї країни. Якщо муха не сяде мені на носа, завтра спалахне війна. А як я не вип'ю зараз ковток води, за хвилину згорить мій дім. Надміру оберігаючи своє життя, ми швидше губимо його. Тим більше це стосується правителя. Кинь під ноги своє сумління, справжньому правителеві воно незнайоме, і нічого не бійся. Зараз, бо тебе мучать тільки докори сумління. Юлій Цезар занапастив людей більше, ніж будь-який розбійник, що сидить у в'язниці. Однак це йому не завадило спокійно диктувати писареві працю про гальську війну, а після кривавих побоїщ солодко спати. Зневажаючи людей, які, певно, іншого і не заслуговували, він успішно витримав двобій з життям. Ця велична статуя, котра стоїть перед тобою в лавровому вінку на лисій голові, вміла плазувати, лестити й брехати, уклонятися й мовчати. Бувши едилом, Цезар займався будівництвом, потім кинув сенату виклик. Був замішаний у змові Катіліни, але в останню мить підло зрадив товаришів. Цицерон, Цезарів захисник, ледве врятував його. Якби схопили Цезаря, він став би ще однією безіменною жертвою в списку страчених. А скільки лицемірства в усіх його вчинках? У вигнанні він збагнув, що таке влада і як її досягти. Він вважав себе аристократом, нащадком Венери, але щоб дорватися до влади, вступив у спілку з народом. Зневажаючи всіх богів, призначив себе верховним жерцем. Завоювавши Британію, золотом, даниною переможених підкупив римлян. Дрібне діяння – завжди злочин, велике – ніколи. Отож він вчинив багато діянь, не знаю, поганих чи ні, знаю лише, що великих, змівши в одне людські чвари. Він скористався ними, щоб піднятися на цю камінну гору, і його особа викликає сьогодні не осуд, а подив. Він не дозволив утопити себе в бруд, хоча всі про це тільки й мріяли. У нього вистачило сили на боротьбу, бо він бачив перед собою мету, знав, що лише він уособлює закон і мораль на всій землі, що лише йому дозволено йти супроти закону і моралі. Я кажу зараз таке, про що посоромився б писати, але в цих моїх словах весь досвід довгого життя. Передаю тобі його, скористайся ним. Навчися виносити присуди, керуючись мудрістю, знай міру. Стань Цезарем. Сенека схопив Нерона за руку, і той встав. Поету здалося, що він поставив імператора на ноги. Іншого шляху немає, додав. Або жити, або вмерти. Якщо не хочеш умерти, живи. Лише мертвий, гарний і добрий. Меншої послуги не приймуть від нас наші близькі. Нерон повеселішав, у голові в нього проясніло, слова втіхи підбадьорили його. Задоволений Сенека обняв свого вихованця, хоча бачив, що Нерону не судилося стати ні поетом, ні політиком, бо в мистецтві він був жорстоким як політик, а в політиці вразливим як митець. «Поганий письменник і поганий політик», – думав Сенека. Однак у цю хвилину це був теж великий успіх. Імператор бадьорим кроком рушив до дверей, але коли, попрощавшись з учителем, зайшов до іншої зали, то знов почув звуки сурм. «Цирковий візниця, тепер я можу взяти тебе за дружину», – байдуже сказав він Попеї. Попея сиділа в тронному залі, вона відчужено глянула на нього. «Ти будеш імператрицею», – похмуро додав Нерон. Він згадав, як нестримно хотів заволодіти нею, коли побачив її вперше, яким простим це йому здавалося. А вона думала про безперервну боротьбу, що нарешті скінчилася. Жодному з них це сповнення бажань не принесло жаданої втіхи. Раніше все уявлялося інакше. Попея зійшла на трон. Це була легка, тендітна імператриця,
і губилася на величезному троні, де досі сиділи поважні матрони, що нагадували своїх крутолобих батьків, суворих, мужніх правителів. Попея була справжня жінка. Її невимушеність поєднувалася з величавістю, і аристократичність була природніша, ніж у попередниць. Один кивок її голови багато що важив. Вона давала зрозуміти, що теж людина, і тим відчутнішою ставала її зваба. Тепер вона не приділяла своїй зовнішності стільки часу, як раніше. Не було такої потреби постійно виглядати свіжою. Нудьга і втома на вершині влади справляли вигідне враження, а успіх, найкращий косметичний засіб, чудово підтримував її вроду. Вона досхочу спала, була спокійна, з усіма мила і поблажлива, і її любили за те, що бачили в ній передусім жінку, котра завжди і скрізь лишалася сама собою і давала лад у цьому хаосі. Зрештою, Попея стомилася від боротьби, хоча досягла, як їй здавалося, не так багато, результати не зовсім відповідали затраченим зусиллям. Невдовзі вона забула, що стала імператрицею, неначе завжди була нею. Нерон вважав, що чари її пом'якшують, осявають темряву Римської імперії. Вони проводили разом немало часу, однак розмовляти, як раніше, вже не могли. Про минуле вони не згадували, майбутнє їх більше не цікавило, говорив переважно імператор, який мав у цьому настійну потребу. Попея ж знудьговано слухала, відкинувшись на бильце стільця. «Мої вірші», – починав Нерон, – «а, твої вірші, мій успіх, а, твій успіх, мої плани, а, твої плани». Йому хотілося поскаржитися. Але лише раз він спробував це зробити, переказав свій сон і в пошуках розради тихо спитав, що він міг би означати. Попея відповіла тільки, що не варто сушити собі голови такими дрібницями. Його колишні побратими по чарці, веселі друзі юності, покинули бенкети, розбіглися хто куди. Отон правив Лузитанією, Зодік з Фанім. Викладали в школі, Сенеку вороги притягли до суду, звинувативши у лихварстві. Імператор навіть пальцем не поворухнув, спостерігаючи, як його вихователь захлинається серед брудних хвиль. Утім, Сенека міг його відвідувати. Він дуже постарів, ослаб і годинами лежав у саду на самоті. Світ був навдивовижу нудним, як зовні, так і по суті. Щоб хоч трохи змінити його, Нерон намагався здійснити деякі зі своїх юнацьких мрій. Його садівники билися над тим, щоб, схрестивши троянду з віолою, вивести нову квітку, схожу на віолу, з пахощами троянди. Окрім того, він наказав спарувати орла з голубом. А що йому набридли білий і червоний кольори мармуру, то на його загад зали палацу виклали синім і жовтим. Та однак палац здавався імператору убогим. Театр теж останнім часом став іншим. Актори грали аби як, і народ майже не відвідував вистави. Нерон жадав свободи, буде ближче до зеленої трави, до справжнього життя. Його тягло до цирку подивитися на закривавлених гладіаторів і захоплюючи змагання на колісницях, де кипіли пристрасті, і глядачі ділилися на непримиренні партії. Мода на акторів минула. На їхнє місце прийшли циркові візниці, мужні чоловіки, народні улюбленці, що мчали ареною під грім овацій. Вони користувалися успіхом, який не снився навіть поетам. Нерон і собі потроху брав участь у змаганнях. Хоча він був пестунчиком, військовим мистецтвом не володів і навіть меча не вмів тримати, проте нову свою професію освоїв досить успішно. Спершу тренувався на бізі та на піфігійських іграх уже виступав на квадризі, а й на істмійських змаганнях – на шестерику. Циркові візниці були його почтом. Вони горлали і сипали грішми, якими їх щедро обдаровували організатори перегонів. Від перегонів імператор зміцнів. Лице його засмагло, вкрилося веснянками, він став схожим на своїх нових друзів. Гладкий і опецькуватий візниця, він теж розмовляв про коней, нагороди і почувався добре, лише стоячи в колісниці, коли швидкість і п'янкий зустрічний вітер забивали дух. Нерон не міг обійтися без цього хмелю, варварського дурману, під відкритим небом. Тиша дратувала його, і він був не в силах усидіти один у кімнаті. А яку насолоду
400 тисяч глядачів, затамувавши подих, стежили за ним на полі між Палатинським і Авентинським пагорбами, в ряду амфітеатру і довкола цирку, у кронах дерев і на дахах будинків. Лише тоді його душа відпочивала. Він бачив синій колір, небо, зелений, траву, чорний, землю, а згодом іще щось. Велетенську пляму з людських облич, які зливалися в єдине лице сфінкса, у натовп. На цьому лиці чорніли щілини роти, звідки виривалися погрозливі й радісні вигуки, вимоги, щоб він переміг. Він стояв у колісниці, оперезаний віжками. За ремені, що стягували живіт, був застромлений короткий гострий ніж на випадок небезпеки, коли доведеться вмить перерізати віжки. Чекав, коли, смикнувши за линву, відчинять ворота і на арену викинуть білу хустину. Сигнал старту. Нерон важко хапав ротом повітря. Біля нього стояла біга, трохи далі дві квадриги. З ними він мав змагатися. Похмуро розглядав суперників. Коні тремтіли від збудження, нашорошували вуха, прислухалися, злякано водили очима. Напруження досягло критичної межі. Подали знак починати. Неронова колісниця рвонула з місця разом з іншими. Він мчав бездумно, мов курява з-під коліс. Хмари її здіймалися в повітря. Від гвалту тріщали барабанні перетинки. Глядачі в екстазі горлали, повилазивши на лави. Вони вже побачили його. Імператор був попереду в короткій зеленій туніці з засуканими рукавами. Представник партії зелених. Вирізнялася його кремезна постать. Було видно, як він натягує вішки, на його гнівному чолі відбивається рішучість. Неподалік мчали візниці трьох інших партій в білій, червонястій та блакитній туніках. Власників колісниць лихоманило, адже народ, котрий зневажає переможених, був на боці імператора, і кожен вигукував тільки його ім'я. Колісниці мчали, і Нерон втішався близьким успіхом. Він прогалопував уздовж низької стіни, що розділяла арену, потім обігнув земляний вал, повернув біля колони, де вже багато сміливців скрутили собі в'язи, приємний дрож пройняв його наскрізь. Весь час уперед і вперед мчав він ареною, і в цьому леті відчував пульсацію життя. Згадався батько, увінчений вінком циркового візниці, котрий замолоду часто брав участь у змаганнях. Арену треба було об'їхати 7 разів. Кола рахували 7 дельфінів, один з яких зникав. Варто було візниці домчати до головних воріт. Колісниці витягнулися в одну лінію. Нерон, напружившись, подався вперед, і як його коні, що з хрипом гризли вудила. Очі в них злипалися від утоми, їх сліпила пилюка, боки блищали від поту. Візниці, забувши з ким, змагаються, сипали прокльонами, їх тіпала нетерплячка, як перед стартом. Усі 4 батоги люто стягали коней, глядачі штовхалися, затіювали бійки. Фініш був уже близько, колісниці мчали пов статуї та дерева, минав останній смертельно небезпечний заїзд. Вириватися вперед було так само необачно, як і відставати, бо народ легко міг убити кожного, хто не виправдав його сподівань. Стогоніли розпечені осі. Колісниці мчали, ніби гнані волею юрби. Нерон сліпо вирячував очі. Його коні раптом сахнулися вбік, та він рвучко спрямував їх прямо і на скаженій швидкості першим досяг фінішу. «Гей-гей!» – кричав він у нестямі, і лише тоді оговтався, коли його вивільнили з пут. 10 африканських чистокровних огирів, якими він правив, тремтіли від напруження. Він теж ледве стояв на ногах. «Що це?» – спитав він Епафродіта, показуючи на фінішну лінію. «Адже фініш позначений білою крейдою», – з натугою вимовив. «Це ж він і є», – відказав його секретар. «Це він і є», – повторив імператор, стискаючи руками голову. «Я кудись мчав». Він розгублено оглядівся, ніби не розуміючи, куди потрапив. Летів, мов ікар, це було ніби в касті. Його туніка на товстому животі просякла потом і неприємно тхнула. Коли він передягався, то оголилося його безформне тіло, усе вкрите брунатними плямами. Разом з Епафродітом Нерон сів у лектику. Мовчав, обличчя виражало впертість, очі налилися кров'ю. Прибувши до палацу, він пішов у сад. Зупинився перед статуєю Юпітера. «Я переміг», – тихо сказав він Богові. «Вінок мій, якби ти бачив».
Та ти не дивишся на мене пихати і не хочеш бачити. А може сердишся, що я могутніший за тебе? Випроставшись, він поглянув на Бога, відчуваючи власну могутність. Вирішив накликати бурю, блискавки, щоб довести свою силу. Нерон прошепотів одне магічне слово, і у його вухах пролунали громові перекоти. Потім він заплющив і розплющив очі, і йому привиділося, ніби все небо осяяли блискавиці. «Бачиш?» – запитав він статую. Інший. У Доріфора тепер було небагато роботи. Віршів від імператора він не отримував уже давно, тому замість гекзаметрів переписував господарські папери, звіти про влаштування свят. Їх скарбник часто-густо повертав назад, бо не мав чим розплатитися. Усе пожирали ігри і перегони. І тих харчів, які давала провінція, голодному місту вистачало на пару днів. Потрібні були гроші, багато грошей, однак звідки їх узяти? Усі храми у Малій Азії, Греції були спустошені, пограбовані солдатами. Податки так зросли, що стали ремствувати не лише бідні, а й заможні. Народ, який ще недавно оваціями вітав імператора, ближче до весни не мав чого їсти, адже кораблі з провізією приходили нерегулярно. Вулицями, перед храмами і під мостами канючили жебраки, демонструючи свої виразки. Їх було так багато, що між ними стали виникати справжні побоїща. Одного дня на Капітолії замайорів червоний прапор. Це означало, що почалася війна. Першою серед провінцій повстала Британія. На чолі повстанців стала, озброївшись списом, Велетка Боудітка. Бура вже не було на світі, він помер наглою смертю. Армію Світонія Пауліна розгромили повстанці, знищили весь 9-й легіон і не зразу вдалося навести лад у Британії. Писар сидів у канцелярії, він знав про всі ці події, але вони його не цікавили. Він стомлено поглядав у бік палацу, де мешкала Попея. Ті почуття, які колись народилися в його душі, жили й далі. Жодний день не минав марно. Без сміливих мрій, котрі ніколи не забувалися, веселих і сумних подій, дрібних сварок і примирень, які сам собі вигадував, щоб заповнити життя. Він плекав їх у своїй зарозумілості, не рахуючись з реальністю. З Попеєю він розмовляв лише раз у саду, більше й не хотів, беріг свою мрію від нового розчарування. Однак прогулювався щовечора понад озером, шляхом, який вкарбувався у пам'яті, сповнюючись такою впертою хтивістю, що навіть сам дивувався, чому на нього не показують пальцем, чому не помічають скоєних ним дурниць. Саме тому на людях він був навдивовижу боязкий і мовчазний. Доріфору здавалося, що кожен у змозі зрозуміти почуття, які вирують у ньому, і всім давно все відомо. Але ніхто нічого не знав. Попея навряд чи й пам'ятала його. При зустрічі, лежачи в лектиці, вона його не помічала. Іноді ніби й дивилася на нього, намагаючись згадати, хто цей незнайомець. Тоді Доріфор червонів, сприхований усвідомленням власної провини, наддавав ходи, вдаючи, ніби не побачив її. Попея ж нудьгувала. Досвідчена в любовних втіхах, вона, що звідала всього на світі, відчувала пересит. Цей юнак міг би зацікавити її, якби вона розгадала його таємницю, то Далебі ще раз занурилася б у жагучу терпку весну, відкрила б йому свої обійми і, студивши повіки, дозволила б укрити цілунками все своє тіло. Та молодість німа. Доріфор довго грав свою роль, удавав із себе зарозумілого, ніби не бачив нічого довкола. Попри всі старання не бачитися з Попеєю, він одного разу непрошений подався до імператорського палацу. Вартові впізнали його, пропустили. У палаці нікого не було. Спустошений і сумний блукав він залами, забув навіть застібнути пряжку черевика. Сам не знав, що буде робити далі. В залі, де колись розмовляв з Нероном і Попеєю, зупинився, вбачаючи у себе дух минулих днів. Неначе шукаючи чогось, тинявся із зали в залу, аж поки не забрів до опочивальні, де звикле спала Попея. Постояв розгублено якусь хвилину, а тоді припав всім тілом до ложа і гірко, немов над могилою коханої, заплакав. Почуття, які давно накопичували,